У недільний вечір 19 червня спочатку майже всі місцеві інтернет-видання та телеграм-канали, зокрема й телеграм 12-го каналу, де завжди найсвіжіша актуальна інформація в Волині та Україні, поширили інформацію: у селі біля Луцька на гранаті підірвався військовослужбовець. Згодом новину ретранслювали і загальнонаціональні ЗМІ. Трагедія трапилась у післяобідню пору в селі Зміїнець Луцького району. Більше того, на перехресті біля зупинки громадського транспорту. Чоловік, який підірвався на гранаті, 38-річний військовослужбовець з Кіровоградщини, який лікувався в одному з медзакладів Волині. Зі слів свідків, граната випала у нього з кишені і здетонувала. Внаслідок вибуху чоловікові просто відірвало кінцівки. Мовою офіціозу отримав травми, несумісні з життям. Насамперед, співчуття рідним і близьким військового, який знайшов таку, ну даруйте вже, безглузду смерть за сотні кілометрів від території бойових дій. Нехай спочиває з миром. А тепер про два головних чому, які з'явились після цієї події. Чому на лікуванні, а розгулював у селі під Луцьком, і чому з гранатою в кишені? І якщо на перше чому – сяк так можна знайти внятне пояснення, то на друге особисто мені важко. А ще, окрім чому, є одне як. Як бойова граната опинилась у кишені військового, який перебував на лікуванні далеко від гарячих точок? Здогади у мене, звісно ж, є, але триматиму їх при собі, адже триває слідство. Я от думаю, а якби граната випала і вибухнула не біля зупинки, а на зупинці громадського транспорту? А якби у якомусь торговому центрі? А якби в палаті з іншими військовими? Від потенційно можливих варіантів і наслідків не те, що матюкатись хочеться. Мурашки по шкірі. До слова, знаючі люди кажуть, що від простого падіння граната не здетонує. Я думаю, все ж варіанти можливі, однак наразі все одно питань значно більше, аніж відповідей. Погоджуєтесь? Ставте лайк під цим відео.